Польща завершила будівництво паркану на кордоні з Білоруссю. Про це повідомив уповноважений уряду Польщі з питань безпеки інформаційного простору Станіслав Жарин. До слова, огорожа вистою понад 5 метрів, вироблена зі сталевих панелей, заввишки 4,5 метри. На горі знаходиться колючий дріт. Я нагадаю, Польща вирішила будувати паркан на кордоні з Білоруссю в серпні 2021-го. Будівництво стало відповіддю на штучну мігрантську кризу, яку організував режим самопроголошеного президента Олександра Лукашенка.